Оштрафували через квіти. В Івано-Франківську працівники комунального підприємства склали адмінпротокола на 70-літню пенсіонерку. Мовляв, спотворила прибудинкову територію, перетворила клумбу для квітів на город і вимагають 700 гривень штрафу. Старенька сплатити штраф відмовляється, адже на клумбі саджає якраз квіти і сама вирішила подати на комунальників до суду. Що з того вийшло – в сюжеті. Бачите, роза така дрібненька. Ці великі рози. А це піоновидне дерево. Пані Євдокія із захватом розповідає про рослини, що вже незабаром зазеленіють на клумбі під її вікнами. Квітник, каже жінка, плекала років за 20 відтоді, як переїхала до цього будинку. Скільки вклала в нього грошей та сил уже й не злічити. Саджанці купує з мізерної пенсії, поливає зі свого крана. Та для неї, зізнається, це не тягар. Я ж вам кажу, що встанеш рано і дивишся, а воно щось вилізло, дивишся, вже там квіточка якась там розцвіла. Минулої весни, коли бабця Дуся звично порила квітник, до неї підійшов інспектор із упорядкування та повідомив, що її оштрафували, бо влаштувала город на прибудинковій території. Для пенсіонерки це стало справжнім нестямом. Пішла, кажу, за що ж ви мене цього, кажу, мій син у цьому, на сході, кажу, в окопах, вибачте, у болоті. А ви, кажу, маєте тут роботу, він захищає наш спокій, а ви мене, кажу, судите за що? Аби зрозуміти, чим завинила жінці, довелося звертатися до адвоката. Той з'ясував, штрафу 340 гривень наклали за порушення статті про благоустрій, город на прибудинковій території та ще й з неохайною огорожею. А що вчасно його пенсіонерка не сплатила, то суму подвоїли. А оштрафували бабцю якраз ті, хто мав би дати лад навколо будинку. Це обов'язок муніципальної управляючої інвестиційної компанії прилеглу територію тримати в порядку. Однак вся прилегла територія в безпорядку, а таким чином вони намагаються ніби вину з себе перекласти на когось іншого. Коли ж правозахисник почав з'ясовувати, що до чого, випливли цікаві деталі. Свідок зазначив, що він підписався, бо до нього підійшов якийсь чоловік, сказав, чи ви хочете, щоб була чистота в місті. Ну, цей свідок каже, як сказав, що так, ну то підпишіться тут. Таким чином було зібрано від нього підпис. Звістка про те, що бабу Дусю оштрафували за квіти, сусідів жінки просто ошелешила. Кажуть, її клумби тішать красою весь будинок, а городини тут ніколи не росло. Що тут, чи мішок картоплю виріш, чи ще щось, навіть тої квіточки, що несе продавати є, чи як? А як ти облагоражуєш біля свого вікна, садиш квіти добрі, файні дерева, ти за тим дивишся, от, це погано. За це треба штрафувати. А коли от таке, от як ліс тут росте, значить це добре. Самі комунальники пояснюють, оштрафували жінку передусім за некрасиву огорожу, що не відповідає санітарним та протипожежним вимогам. Бачите, тут з будівельних матеріалів якісь дошки, тут шифер, лозою все поросли. Ну, тобто насправді це не естетичного. Пояснюють, штрафу б справа й не дійшла, якби жінка вчасно відреагувала на надісланий їй протокол і відвідала засідання комісії, що збиралася в її справі. Питаємо, чому ж не карають інших власників квітників навколо того ж будинку? Відповідь проста – всіх не встежиш. На все місто не можна виявити всі ці речі і знову ж таки зі всіма ними якось дати раду. Штрафу майже на 700 гривень Євдокія Кисельова так і не сплатила, натомість подала апеляцію до суду. Нині чекає третє вирішальне засідання і сподівається, що Феміда все вирішить на її користь. А вже потому планує сама позиватися до суду за завдану їй моральну шкоду. А поки суд у справі, весь вільний час порає квітник. Ну а що робити? Воно все одно в мене під вікнами, я все одно буду доглядати, як би там не було. Віталія Васильчук, Олександра Бакушак, програма «Вікна», СТБ.